Як сплачувати менше за електроенергію, але не ходити темними під'їздами, знають у Вінницькій мерії. Тут городянам пропонують встановлювати акустичні вимикачі в місцях загального користування. Вони реагуватимуть на звук, коли в під'їзд хтось заходитиме, і автоматично вимкнуться, якщо настане тиша. Навантаження дуже велике у нас на електросистему, да, якщо постійно у нас горить світло. Ми це прекрасно розуміємо, це наше додатково витрачені марно кошти. Тому проводимо роботу по заміні на акустичні вимикачі. Ми розуміємо, що в нас іде збереження коштів, орієнтовно так, щоб ви собі розуміли, десь на 30%. Аби встановити акустичні ліхтарі, в під'їздах вінничанам потрібно звернутися до ЖЕКу. Його працівники придбають та прилаштують економні світильники. Наразі комунальники пропонують найекономніший варіант. Ми почали монтувати отакі датчики, які спрацьовують на акустику, а також тут вмонтований датчик освітлення. Тобто при включенні такого світильника днем він не світиться, а тільки коли вже йде затемнення, це близько до вечора, 7-8 година, він може вже спрацьовувати, коли в під'їзду вже дійсно вже не видно. Вартість одного такого приладу – 220 гривень. Є й дешевші, але вони реагують лише на звук, тому вмикатимуться навіть у день. Хоча вони досить економні, переконує винахідник Олександр з технічного університету. Економність пояснюється тим, що освітлення включається тільки тоді, коли це необхідно людям. Так як співвідношення, скажімо, тривалості необхідної роботи освітлення до 24 годин може складати, якщо це в умовах тамбуру, нехай аж зі всіма там якимись накладками, нехай півгодини, так? А в добі 24. Таким чином получаємо економію 50 разів. Наразі акустичні вимикачі встановлені в десятках будинків міста. В тому, що вони і справді економні, переконались вінничани. Ранее, да, конечно, пользовались обычными включателями. Это, ну, действительно, в ногу со временем, конечно, и эффективно, экономно. Всегда включается, да. Если нет, мы ногой топнули и включился. До кінця року в мерії планують встановити акустичні вимикачі щонайменше у 525 під'їздах. На освітленні кожного мешканці економитимуть до 5 кВт щодоби. Ірина Коваленко, Аркадій Іпатов, Олександр Скришевський. Новини телеканал «Еверест».